Ну, якось так вирішується, хлопці, той же про те ж батька, то вулиця, та ж Радонова, там теж багато ділянок. І таке відчуття, що не то, що не швидко не вирішилося, але взагалі вирішилося так, тяп-ляп. Що він навіть привів приклад, що хтось просто тикнув пальцем на ту землю, а потім прийшло там болото. То під час комісії, коли от ви затверджуєте якось депутати, ви взагалі ну, дізнаєтесь, їздите, що це взагалі для хлопців за земля, чи ви просто довіряєте і так от, ну, земля хороша, нібито. Ну, нам документи на комісію готує управління регулювання земельних відносин, які в співпраці з архітектурою підготує дані питання. Якщо у нас виникає питання, да, ми виходимо і дивимося на них, але ну, не до того, яка це ділянка, в принципі. Це... Ну, а хто тут винен саме по цій ситуації, що так на болотах, на якихось смітниках виділяють? Це хто не догледів? Депутати, це управління? Ну, як тоді, можливо, принципі... депутатський корпус має тоді вплинути на відповідальних чиновників? Принцип... Так, зовні не покараний. Тобто... В принципі, архітектура розглядала, робила детальний план території, може вона, ну, але на це ніхто дуже там уваги не звертає. Дійсно, треба було трошки до цього підійти, тому що ми бачимо, наскільки ви спілкувалися з батьком, да, цього загиблого, наскільки він якби хотів би, щоб дійсно до нього якесь ставлення було по-іншому, ніж до звичайного заявника. Але ж він же ж отримує цю землю на громадських засадах, як кожна людина. Ви, я, ми можемо написати заяву, і це наше право отримати 10 сотих. Але він сказав, що він ходив, бігав, збирав, тобто, ну, як потім вияснилось, да, коли земля не та. Тобто, виходить, ми нібито так даємо, як не як відплату за сина, і то, як можна яка земля може та, там, за сина відкупитись. Та, ніби або, так, тариф. Або тариф, да. Це, ну, як подачка, ну відчепіться вже на тобі цю землю. Це таке ставлення. Можливо, трошки час не просто вже виділяти і тарифи, а можливо, вже покращувати саму роботу, самих служб, і міська рада все ж таки має вплив на цих чиновників, та? Щоб не батько бігав, збирав, а щоб, можливо, йому вже там і не збирали, а ж він таку ціну заплатив. Ну, знаєте, яка в нас ситуація зараз в міській раді, там дуже важко, у нас немає такого єдиного начальства, там, наприклад, там розділились трошечки управління, департаменти, хто кому підпорядковується, тому що Любов Володимирівна свою позицію відстоює, Сергій Іванович свою позицію, вони обидва кандидати, і наша вся міська рада, вона розділилась, хто кого підтримує в майбутньому, ну, хто кому пообіцяв. Через то у нас, ну, дійсно в цьому є величезна проблема, на мою думку. І взагалі ці всі ігри перед мерськими виборами, звільнення, не звільнення. Люди балотуються вже фактично місяць, але далі працюють і не зрозуміло, чим вони займаються. Чи балотуються, чи працюють. Чи самопіар? Чи самопіар. Ну, використання ресурсу. Ну, це да, таке діло. Я думаю, що в принципі кожен має право на висування, але треба було заяву написати за місяць, завчасно, за два, де займатися передвиборчою кампанією. Тому, можливо, час уже піднімати ці питання той же на сесії міської ради, той же почергові, якщо дійсно підпише Цимбалюк, так? По тарифам. Можливо, варто вносити якому точку. Піднімати можна ці питання, але вони просто будуть, знаєте, такі похилання звуку. Не буде ніякого вже, ніхто на них не буде реагувати, тому що всіх вже зараз у кандидатів, всіх очі червоні, в них одна ціль. Розумієте, ніхто зараз не займається нічим в місті, я не знаю. Ну, так що це буде, пане Михайло, дивіться, ми говоримо про атошники, які можуть, які от у нас на ефірі, вони вже так заявляли досить серйозні меседжі такі, та? Що можливо якось по-іншому впливати, там, наприклад, на засідання міської от вашої комісії земельної візьмуть, зайдуть. Можуть покричати, а можуть ще не покричати, там же люди, ви знаєте, такі. Ну, ми ці очі гарячі, може, комусь там... Ми ж вже прожили, ну, згасити. Рік тому, скільки в сесії, ви пам'ятаєте, коли повно найшло, тоді, коли був Майдан. Може бути все, що завгодно, не можна на це акцентувати, я думаю. Але те, що дійсно претензії треба пред'являти, сьогодні хто за це береться, на кого пишеться заява, та й відповідає. Я чітко Любов Володимирівні сказав, Любов Володимирівна, ви сьогоднішній день виконуючий обов'язки. Те, що ви передоручили ще комусь, Сергію Івановичу, а Сергій Іванович ще комусь, ну це ж можна довго розбиратися. В принципі, в нас є розуміння, останній раз ми зустрілись, і так само із земельними ділянками. Батько загиблого писав заяву на міського голову, на виконуючого міського голову.
тому вона мусить відповідати, там поставили крапку чи ні. Угу. Кожен має відповідати за своїх підлеглих. Я зрозумів. Взагалі, з приводу землі військовим, на даний етап заяв, як виснусь, набагато більше, чим взагалі земельних ділянок. От ви постійно працюєте з цим питанням, ну, я так розумію, задовольнили досить низький тільки відсоток потреби. Чим тоді компенсувати будемо хлопцям, коли ще інші хвилі повернуться? Це треба розглядати на рівні держави, має бути якийсь... На рівні держави вони вказали, давайте землю. Ну, ми не можемо... Міська рада з тією кількістю радації, яка в нас відбувається, ну, наприклад, у нас ж дуже багато міліціонерів, всіх воєнізованих структур наших, вони всі там по 20 днів міняються, вже всі побували в зоні АТО. Всі хто учасники? Там, всі, ну, всі мають право отримати учасника АТО. І кожен отримати відразу земельну ділянку. І земельну ділянку, і пільги, і все. Тому це дійсно величезна проблема. Угу. Я би, ну, те, що моя пропозиція відшкодування комунальних платежів, це вона до кінця року, далі треба вирішувати це питання на державному рівні. Але ми житомиряни, мусимо, і це би був би гарний знак, якби ми дійсно проголосували, зробили, тоді все зрозуміло. Ну, угу. Все тоді воно йде, знаєте, як в зачет, що дійсно про мене пам'ятають. Все гарно. Угу. А знаєте, коли проголосували, не втілюються в життя, потім дають, потім загнали атошника по великому колу. Знаєте, як це вже негатив. Це вже негатив. Так само, як і негатив. Давайте видимо нашим, там ж перший перелік був декілька, там, 7 чи 8 родичам загиблих. Да? Uh-huh. Видали, не ту видали. Пишіть сюди, несіть сюди. Вже навіть цьому батьку, якщо яку б вже ділянку не дали, в нього вже залишився осадок. Звичайно. Він може взагалі там плюнути, сказати, наша мені ваша земля. Там. Це мій син просто загинув, а ви даже... Не танцювали, навіть... танцювали там, і не вклонились. Uh-huh. Вроді нормальні такі речі, які б дійсно були б на користь нам, кожному нашому житомирянину. І кожен би відчував, що це він пам'ятає про хлопців, тому що ми, кожен житомирянин, поповнюємо бюджет. Але можливо за те, що багато інтересів вже по землі, вважаючи, скільки було видано, якось якимось чином ведеться перевірка, тому що ви, депутати, на комісії дивитесь, та, наприклад, вимагаєте від архітектури, що покажіть нам всю землю. Та? Пам'ятаєте, багатьом там якось піднімали питання прокурорська земля, коли прокурорам виділяли, що її можна віддати. Тому що солдатам віддають на смітниках, а там бізнесмени, депутати, там відомі люди, ті ж силовики, вони отримують в досить непоганих місцях і вже отримали. На Карботовці, так. Да. Карботівка, та словно звісно, да, де там багато депутатів міської ради, теж їхні діти там забудовуються. Так може цю землю віддати, чи просто що немає ні в кого, як то кажуть? Ну, пороху переханіться, щоб цю тему підняти і сказати, що друзі, може ми все-таки солдатам віддамо краще, а не собі. Та ж земля, да? Оті 37 питань, там, чи скільки їх там було, які там підсунули під атошні питання. Там, можливо, теж була земля, яка вже не така вже першочергова для деяких підприємств. Дійсно, підсовують. Ну, я так, не всі депутати, але процентів 80 депутатів міської ради, вони в процесі всієї каденції дійсно намагалися собі відкусити, навіть не по одному шматочку. Ну, і відкусилися, я б сказав. Ну, є такі речі, вони заводу. По декілька. Да, я як голова комісії знаю про це, а вони там, ну, так, да, дійсно були, ну, але це право кожної людини. Таке саме право, як у вас, і у батька загиблого, таке саме право є у депутата отримувати земельну ділянку. Але можливість і право, воно дещо да, можливість і право розходяться, ну, і у вас же у... З вулиці немає таких можливостей переговорити з всіма депутатами, щоб вони вас підтримати. Зайти до міського голови і сказати, я ж вас підтримую. Угу. Дуже часто такий тиск був. І на мене, як на голову комісії. Ну, я якби намагався максимально не підтримувати даний проєкт, дане питання. І завжди був проти. Я і ще деякі. А ви не намагалися собі землі взяти? Ні. Не намагався навіть. Чи приміщення якісь? Мене, це ж теж комунальне приміщення досить. Ні, в мене є одне комунальне приміщення, яке моя дружина орендує вже третій рік і четвертий рік. І я його не лобіював включення в приватизацію. Угу. Землі в мене достатньо, в мене дуже багато землі, тому мені, аби я дав раду тому, що в мене є. Угу. Тобто вона земля для сільськогосподарського якогось призначення, чи так під бізнес? Під бізнес є в мене, є і для сільськогосподарського призначення, є і під
будівництва. Ви теж отримали просто чи лобіювали? Ні, ні. Що, може, таке питання? Я купив стару садибу, розвалив неї. Дуже багато теж писали за цю мою ділянку, бо ми там багато років входимо в монастир, то біля монастиря дуже. 5 років я оформляв цю землю і вже зараз почав будувати. Угу. Ну, тоді на вашу точку зору, власне, так, щоб завершити тему, яку ми підняли сьогодні, да? Якщо землі не вистачить, да? Чим ми тоді інше може місто Житомир, наприклад, на вашу точку зору, запропонувати солдатам, ну, крім ще й тарифів? Ну, саме було б раціональне і вигідне для міста і для всіх це залучати дійсно інвесторів, будівельників, які б у нас в Житомирі нічого не будується. Ну, будується, але дуже мало. Це і дуже... то так дуже цікаво. Можна, там, на бульварі цікаво так побудувалось, та? Та, на старому. Да, на старому бульварі. Кожен хто будує на міській землі, можна, він мусить відшкодовувати для розвитку міста. І ці відшкодування в квадратних метрах можна запросто виділяти нашим героям. Так, да, дійсно, це невеликі дуже квадратні метри, але чим більше буде будівельних майданчиків, чим більше буде здаватися квадратних метрів житлової площі, тим більше ми зможемо забезпечити. Угу. Дійсно, по статистиці, наш і Житомир, і область дуже відстає в темпах житлового будівництва. Ну, дуже відстає. Це насправді і для наших кандидатів, міських голови, дуже був би гарний меседж доводити і втілювати в життя, змінювати це на краще. Але якщо таким чином буде, як от з попереднім інвестором, який не пройшов, тому що, як казали солдати, вони там вже декілька носили, і щось не так, то це, можливо, відіб'є взагалі охоту інвестора будувати, щоб його потім динамили, казали, в тебе щось там не так. Я думаю, ну, дивіться, зараз яка ситуація? У нас два кандидата, да, такі провладних. Перший заступник і Любов Володимирівна. І кожен з них невдачі сьогоднішньої влади, ну, сьогоднішньої за останні 2 роки вже, майже 2 роки вони, да, вже знаходяться при владі, невдачі спихують один на одного. Здобутки присвоюють собі. Тому, в принципі, зараз здобутки щодо видачі земельної ділянки, ну, важко собі присвоїти. Тут краще завалити це питання і повісити один на одного. Угу. Тобто, як розумію, до теперішньої каденції, до завершення виборів, і вже коли буде в місті нібито нова влада, ну, ми так і називаємо, та мер, та депутати очікують щось прогресивного в цьому напрямку, ми не можемо, так? Я переконаний, що так, не буде. Зрозумів вас. Михайло Пухтаєвич, депутат Житомирської міської ради, дякую вам, що прийшли і відповіли на наше питання. Хай щастить вам. Дякую. А вам, нагадаю, ви дивились «Після мови» на каналі СК1. Залишайтесь з нами і хай вам теж щастить.